Кульмінація фестивалю «Французька весна» в Україні вже незабаром. 19 квітня у Дніпрі нарешті побачать унікальну виставу від компанії «Декідам» – три тотеми. Що нам обіцяють? Гігантські силуети з чистими формами пробираються у весняних сутінках поміж глядачами. Рухаються повільно і граційно, поступово стають жвавими і починають танцювати. Так розповідають про видовище на сайті компанії. «Декідам» заснував Жан-Батист Дюпрер у 1994 році у невеликому населеному пункті Етре. Компанія займається не лише постановками, а ще й проводить майстер-класи, публічні репетиції та щось подібне для того, щоб популяризувати саме вуличне мистецтво. Вже створено більше десятка вистав, їх бачили у 40 країнах світу, і тепер один із перформансів привезли в Україну. 19 квітня о 19:30 загадкові фігури побачать усі, хто буде на площі Героїв Майдану. У нас були складності пройшли роки, і от ми змогли це воплощати в реальності на цей раз. Ми дуже раді, тому що це якась французька традиція з останніх 30 років, от ці вуличні спектаклі. Ми дуже любимо оживати наші вулиці, наші іноді скучні міста, да, публічні. Да. І принести туди поезію, і просто зробити так, щоб публіка вона воздействовалась там, вона порадувалась там. І от ці перформанси, ці спектаклі уличні, вони нам, звісно, дуже по душі, і ми хотіли їх привезти, от привезли, і ми дуже раді.